З нами на зв'язку зараз Микола Величкович, народний депутат, Європейська Солідарність. Пан Микола, день добрий. Доброго дня. Для початку питання парламентське. Сьогодні президент заявив про те, що дуже швидко мають депутати проголосувати і прибрати мита і ПДВ для пального. Це без ціни, наскільки я розумію, стримати. Чи відомо, коли наступне засідання парламенту, чи готові голосувати за таке? Перше, Європейська Солідарність готова брати участь будь-коли, коли буде призначено засідання Верховної Ради. Ми будемо підтримати ті законопроекти, які стосуються для підтримки нашого бізнесу, які дадуть можливість в умовах воєнного стану підтримати наших підприємців і економіку України. Тому, коли будь-коли буде призначено засідання Верховної Ради, ми будемо присутні на цьому засіданні. В уряді відзвітували про роботу над так званим планом Маршала для України, тобто це відновлення після того, як окупанти нас тут потрощили, чимало будівель і всього іншого. Польща нам всебічно сприяє, Європейський Союз готовий такий план розробляти. Як ви його бачите? Як він має виглядати? Можливо, парламент теж даватиме свої пропозиції? Я думаю, що зараз це питання не лише Європи, але й всього цивілізованого світу, допомогти Україні вигнати цього окупанта, а потім допомогти Україні відбудувати нашу чудову країну. Ми розуміємо, що ми зараз на тому вістрі боротьби, і навіть тисячі громадян інших країн, які приїхали допомогти Україні відвоювати нашу країну, доказ того, що світ нам допоможе. Ми надіємося, що наші друзі в світі розуміють, яку ціну платить Україна зараз за ці агресії Росії в Україні. І ми бачимо, як вже від підтримки, як Європарламент, як Сполучені Штати, як ряд інших країн нам виділяють матеріальну допомогу не лише у військовій сфері, але і сподіваємося, буде допомагати нам відбудувати нашу інфраструктуру, відбудувати наші будинки, відбудувати наші школи і садочки, і таким чином, щоб ми зможемо повернути те, що втрачено. Ну і, звичайно, російська контрибуція з Росії однозначно. А тепер про оперативну ситуацію. Президент заявив про те, що ворог продовжує завозити свої війська до України, хоче взяти нас кількістю. Водночас в Офісі Президента додають, що ворог зараз зайняв позиції оборони, окрім декількох напрямків лише, де він намагається штурмувати, зокрема, Маріуполь. Про що це може свідчити, от на вашу думку? До якої тактики зараз Кремль буде вдаватися? Чи можна робити якісь, в принципі, прогнози? Ну, перше, ми бачимо, що російський план відкрив наслиснувся. Українці не віддадуть ні сантиметра, ні міліметра своєї землі. Ми знаємо також, що допомога, яку нам обіцяли ряд країн, надходить і буде надходити. Ми зробимо все можливе, щоб чим швидше російські війська покинули нашу землю. Тому, бачачи той настрій хлопців, які стоять на блокпостах, хлопців, які стоять на позиціях, хлопців, які воюють, збройні сили, тероборона, інші структури, всі налаштовані одне, чим швидше вигнати окупанта з нашої землі. Дякую дуже, Микола Величкович, народний депутат, Європейська Солідарність, з нами був на зв'язку.